Заміна символів відбулася в рамках закону про декомунізацію. Таку інформацію повідомили МСН в прес-службі Миколаївської міської ради. Проект «Тризуби» розробляли протягом місяця. Сама металева стела, на верхівці якої розташовувалася зірка, залишилася. Всередину неї вмонтували тризуб. Він зроблений з нержавіючої сталі та має необмежений строк експлуатації. Висота шпилю, на якому розташовується український тризуб, 43 метри. Сам герб має розміри майже метр на метр та важить близько 40 кілограмів. Наталя Паламарчук, Олег Хусеїнов, МСН.